Вижити та перемогти – найбільші виклики для людства, обговорюючи на форумі Ялтинської європейської стратегії, на чому зосередилися сьогодні. Небажані. Депутати заблокували трибуну Верховної Ради, бо їм прислали не тих міністрів, на яких вони чекали. Чим завершився скандал та хто зрештою звітував? Фатальна ін'єкція. У Дніпрі під час спроби самогубства жінка вбила свого 1,5-річного сина і ледь не загинула сама. Навіщо це зробила? Остання крапля. Після того, як з аварійного мосту на Прикарпатті впав хлопчик, батьки не пускають дітей до школи. Чому переправу відмовляються ремонтувати? Апофеоз безглуздя. Перевезення носорогів до гори Дригом та зв'язок між корупцією та ожирінням. Чиї дослідження визнали гідними Шнобелівської премії? Про головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Про можливість повномасштабної війни з Росією, готовність України до вступу в НАТО та Євросоюз, а ще про зустріч із Путіним. Володимир Зеленський сьогодні виступив на форумі ЄС. А ще і президенти-гості говорили про головний виклик перед світом, як побороти ковід та вижити після пандемії. Тож, яким був другий день форуму, про все розкаже Яна Танчак. Як вижити та подолати світові проблеми? Про це дискутують у другий день форуму ЄС. Пандемія, Афганістан, зміни клімату, Північний потік-2 і навіть імовірність третьої світової війни. Усе це на порядку денному. Поруч зі спікерами – скелет, ніби схилений у молитві, як нагадування про те, що потрібно пам'ятати про смерть в умовах глобальних змін. І щоб запобігти катастрофі, світ має згуртуватися. Пандемія – це трагедія, та порівняно з іншими глобальними загрозами, це, напевно, лише перша стадія. І ми можемо подолати ці проблеми лише в разі, якщо людство об'єднає зусилля. Чи спроможні ми до співпраці – це головне питання. 2019-го на Ялтинській європейській стратегії говорили про щастя. Нині ж, з огляду на сучасні виклики, щастя намагаються знайти в простих моментах. І з цього свою промову починає президент. Це і було, мені здається, щастя зараз. Бо ми не знали, як все це зміниться за рік. Коли щастя – це немає температури. Велике щастя, що бабусі не треба ШВЛ. Щастя – просто вийти з квартири. Велике щастя – піти у кафе, кіно, або піти без будь-якого локдауну, піти в перукар. А коли у новинах повідомляють щоденну статистику, то найбільше щастя – це нуль смертей за добу. До речі, і на Донбасі. Проте згуртованість світу відчувається хіба що у Фейсбуці, зазначає президент. Каже, всі співчувають постраждалим від пожеж в Австралії та ситуації в Афганістані. Але поки що кожен сам за себе. Зеленський запевняє, Україна нині стала самостійнішою. І впала наша економіка не так сильно, як у деяких країн в Європі. Тому що розраховували на себе і тому що не дуже сильно від когось залежали. Однак відокремленими від світу нині бути все ж таки складно, зазначив другий президент України Леонід Кучма. Треба завжди розраховувати на свої власні сили. І не ходити по світу з протягнутою рукою. Ну якщо дають, треба брати. Бачите, в цьому глобальному світі бути занадто самостійні неможливо. Ми залежимо від усього. Треба бути суб'єктом дійсно міжнародної політики, але мати свою думку. Говорили на форумі про перспективи України, зокрема вступ до ЄС та НАТО. Іноземні політики відзначають впевнений рух України вперед і намагання відстоювати власні принципи. Ми цінуємо те, що Україна допомогла вивести людей з Афганістану. Вона відстоює принципи демократії, цивілізації. Я вважаю, що США та ЄС мають співпрацювати з Україною, допомагати їй ставати сильнішою. Ялтинську європейську стратегію політики та бізнесмени вважають зручним майданчиком для дискусії. Адже тут лунають різні думки, іноді кардинально протилежні. Форум, безперечно, він звертає увагу на Україну. До України приїжджають європейські, американські провідні політики, науковці. І цей обмін думками дуже корисний для формування стратегії і формування політики України абсолютно в всіх сферах, які диктують сучасні
виклики. Коли люди з різних країн обмінюються, особливо фахівці високого рівня, обмінюються думками і ідеями, це дозволяє через певний час, але сформувати підходи до вирішення складних завдань сучасності, таких як боротьба з пандемією, боротьба з бідністю, зміна структури економіки України і, безперечно, визначення місця України в сучасному світі. Деякому на форумі навіть вдалося отримати пропозицію працевлаштування від глави держави. Один з учасників, представник Асоціації українців-випускників провідних університетів світу, заявив, що 2019-го, коли Зеленський став президентом, асоціація надіслала йому листа із запрошенням до співпраці. Але до президента тоді лист не дійшов. Тож сьогодні Зеленський відповів, якщо готові працювати на державу за 30 тисяч гривень на місяць, то можете прийти на Банкову для предметнішої розмови. Яна Танчак, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». Про кадри сьогодні говорили в кулуарах Верховної Ради, а точніше анонсували вже найближчим часом міністропад. Та перед тим у сесійній залі нардепи заблокували трибуну і не пускали туди урядовців. Чого хотіли депутати про парламентський день Ксенія Бревіненко? Година запитань до уряду розпочалася перервою, бо одразу кілька фракцій заблокували трибуну і вимагали змінити доповідача від Кабміну. Нам пропонують обговорити візит президента Зеленського до Сполучених Штатів, який відбувся фактично 2 тижні тому. І це в той час, як Україна стоїть на порозі дуже складної осені. Ми знаємо, що нас чекає 3-я хвиля епідемії. Ми так само знаємо, що уряд не витратив ні копійки для того, аби поставити кисневі станції в українських лікарнях. Людям не буде чим платити за тепло, за гарячу воду, за електроенергію, і субсидії не передбачено. І тому всі опозиційні фракції вимагають зараз, щоб повністю було змінено концепт зараз співпраці з урядом в цій залі, і щоб ми послухали про опалювальний період, про те, як будуть виглядати тарифи, субсидії. Та все ж після півгодинних переговорів до трибуни вийшов міністр закордонних справ і все-таки розповів про успіхи. Кримська платформа та візит глави української держави до США – це 2 сигнали світові про те, що Україна знову у грі. Ми не прохачі, не жертви, не бідні родичі. Після Дмитра Кулеби місце на трибуні зайняв прем'єр. І тут почалося. Чи правда, що в цьому опалювальному періоді газ для тепла з 5 гривень, який був в минулому опалювальному періоді, збільшиться майже до 7,42 гривень 42 копійки? Чому сьогодні ціна на газ для наших громадян в 4 рази вища, ніж 2400 гривень, про які говорить керівництво НАК «Нафтогазу»? «Нафтогаз» як державна компанія запропонував споживачам річний продукт за постановою Кабінету міністрів України, який на сьогоднішній день складає 7 гривень 96 копійок, що менше 8 гривень. В більшості, відповідно, газопостачальних компаній тариф складає менше 8 гривень. Стосовно ціни на опалення і гарячу воду, я вже казав, ми також не бачимо підстав у місцевого самоврядування піднімати дані тарифи. На тому з Кабміном попрощалися. Та ненадовго. Майже весь наступний пленарний тиждень хочуть присвятити урядовій темі, а саме кадрам. На вихід щонайменше 3 кандидати – міністра соціальної політики, оборони і стратегічних галузей промисловості. Хоч і ширяться чутки, що цим тріо ротації не обмежиться. І крісла хитаються під міністрами культури та розвитку громад і територій. У монобільшості про кадри говорять неохоче. Ви завжди хочете мене розкрутити на якийсь коментар, який я не хочу взагалі коментувати. Охочіше народні обранці обговорюють деолігархізацію. За неї депутати обіцяли взятися у вересні. І омбудсмен Людмила Денисова документ розкритикувала, і одразу 4 фракції хочуть відправити законопроєкт на розгляд Венеційської комісії. Цей законопроєкт суперечить Конституції. Він може стати інструментом для знищення будь-якої альтернативної думки, знищення опозиції і, скажімо так, перетворення країни на диктаторську країну. Коли для опонентів буде закон про олігархів, а для своїх буде продовження перерозподілу власності, розкрадання країни. Надмірні повноваження РНБО і неконституційні повноваження президента. А всі
всі інші стосуються або правових норм щодо невизначеності, або порушення певних прав людини. При всій повазі, але там умовний треба повідомляти в реєстр про зустрічі, ну це може бути порушення права людини. Венеціанська комісія, бо комісія за демократію через право, це найвищий, до речі, орган з питань верховенства права в Європі. І, звичайно, що такий законопроект має бути з ними обговорений. Та слугам, схоже, поради Венеційської комісії ні до чого. Вони хочуть спочатку ухвалити закон. Ми хочемо, щоб Венеціанка оцінила кінцеву редакцію закону, бо зараз 1200 правок. Яким закон вийде, в якому форматі із залу, ніхто не може взагалі сказати, правильно? А що тоді буде Венеціанка оцінювати? Перше читання? Але тут нова загроза, кажуть у опозиції, бо якщо навіть Венеційська комісія знайде суперечливі норми, їх навряд чи будуть виправляти після ухвалення закону. Ксенія Первіненко, Олексій Шматов, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер». Укол від локдауну. Міністр охорони здоров'я закликав усіх вакцинуватися, бо тільки так можна уникнути жорсткого карантину. А його, я нагадаю, епідеміологи прогнозують вже на листопад. Оце тому, що ковідна статистика незмінно повзе вгору. Вже другий день маємо понад 3,5 тисячі заражень. Найбільше випадків у Києві, Харківській, Львівській, Чернівецькій та Одеській областях. І хоча напередодні встановили рекорд вакцинації, щепили майже 174 тисячі українців, цього недостатньо. Закликаю всіх зробити щеплення. І сьогодні чітко заявляю, що COVID-19 стає епідемією невакцинованих осіб. В країнах, в яких більше ніж 70% дорослого населення вакциновано, не вводять додаткових жорстких карантинних обмежень, оскільки значно зменшуються госпіталізації, значно зменшується кількість людей, які потрапляють до реанімації. А у світі – карантинний плюралізм. У той час, коли низка європейських країн запроваджує жорсткіші правила, Данія скасовує обмеження. А у Штатах запропонували стратегію виходу країни з пандемії. Більше про все у матеріалі Володимира Кулакова. Поки низка країн Європейського Союзу оголосила про часткове посилення протиепідемічних правил, у самому блоці обмеження на в'їзд повернули для 6 країн. Йдеться про Сербію, Албанію, Вірменію, Азербайджан, Бруней і Японію. Усе через невідповідність критеріям Євросоюзу. А саме, необхідно мати менше ніж 100 нових випадків інфікування на 100 тисяч населення протягом останніх 14 днів. В Італії уряд оголосив про посилення вимог для навчальних закладів. Зокрема, тепер кожен, хто приходитиме до шкіл або університетів, це стосується як батьків, так і викладачів, зобов'язаний надати зелений пропуск. Він буде доказом, що людина вакцинувалася, одужала чи отримала негативний результат тесту на COVID-19. Правила не поширюватимуться на школярів, однак стосуватимуться студентів. У Чорногорії перестали визнавати часткову вакцинацію проти COVID-19. Відтепер сертифікат про імунізацію вважатимуть чинним лише через 14 днів після повного курсу щеплення. Такі вимоги діятимуть для в'їзду до країни без самоізоляції. Якщо людина не імунізована, уникнути самоізоляції можна, надавши свіжий негативний ПЛР-тест. Нові умови запрацюють із 14 вересня та поширюватимуться лише на повнолітніх. У Молдові від завтра оголосили надзвичайний стан. Усе через погіршення епідситуації та різке зростання кількості хворих у деяких регіонах. Триватиме особливий період до 31 жовтня. А от Данія, навпаки, повністю скасовує всі коронавірусні обмеження. Тепер відвідувати масові заходи можна без пред'явлення ковід-паспорта. Дотримуватися інших обмежень, як от носіння захисних масок, теж уже не треба. В уряді таке рішення пояснили високим рівнем вакцинації. Стратегію щодо виходу США з пандемії представив Джо Байден. Серед головних пунктів – обов'язкова вакцинація для держслужбовців і компаній, у яких працює понад 100 осіб. Також адміністрація Байдена виділить 130 мільярдів доларів для шкіл. Передбачається вакцинація всіх учителів, поліпшення вентиляції та запровадження регулярних тестів. Штрафи за недотримання маскового режиму в країні зростуть і становитимуть від 500 до 3 тисяч доларів. Володимир Кулаков, подробиці. Телеканал «Інтер». Резонансний злочин у Дніпрі. Жінка намагалася вбити себе та свою дитину. Її непритомну з однорічним сином знайшла бабуся. Поруч лежали шприци, ампули з-під лікарських препаратів та передсмертна записка. Обох у критичному стані госпіталізували.
та в лікарні хлопчик помер. Жінка у тяжкому стані. Навіщо вона зважилася на суїцид та вбивство, з'ясовують правоохоронці, відкрито кримінальне провадження. Жінка 40 років поступила вчора днем з діагнозом острого отравлення психотропними снотворними препаратами тяжелої степені, суїцидальна попытка. На даний момент состояние больной с некоторой положительной динамикой. Она доступна элементарному контакту. На простые вопросы отвечает «да» или «нет». На Прикарпатті 10-річний хлопчик зірвався із мосту у гірську річку. Дитина у важкому стані, в нього перелом черепа та обох рук. А от батьки хлопчика та односельці в трагедії винуватять місцеву владу. Чому, розкаже Жанна Дучак. Десятирічного Іванка в дитячу обласну лікарню привезли вкрай важкому стані. Розтрощений череп, зламані обидві кістки передпліччя. За його життя боролися одночасно дві бригади хірургів. Перелом дуже серйозний, травма дуже серйозна. Ну, тут, напевно, якийсь щасливий збіг обставин, тому що ми бачили місце падіння і куди дитина впала. Там, я так зрозумів, одні каміння. Вдавлений перелом несе загрозу для життя безпосередньо. З можливими віддаленими наслідками. Ну, про це говорити зарано, але операція пройшла дуже успішно, довго тривала, але успішно. Іванко опритомнів, але що з ним сталося, не пам'ятає. Від дитини ні на крок не відходить мати. Жінка розповідає, закривавленого сина біля річки знайшли односельці. Того дня він поїхав велосипедом до друзів на інший берег. Переїжджав в міст і зірвався в гірську річку. На щастя, зміг самотужки вибратися з води і навіть покликати на допомогу. Просто міст у нас поганий, цього поруччя немає, такі великі ці. І він їхав цим велосипедом, і там колесо скрутило, і він полетів туди вниз. У воду до каміння. Ми прийшли, він вже там лежав чисто у крові. Ось цей зловісний міст, з якого і впав Іванко. Дерев'яна переправа в жахливому стані, без поручні і вся в дірках. Та для людей, які живуть на тому березі, а це майже 60 родин, це єдиний шлях дістатися в село. Селяни розповідають, міст вже давно в такому стані. Дерев'яну конструкцію звели ще в 70-х роках, аби з'єднати село Пороги з присілками. Два роки тому його частково полагодили, місцями замінили прогнилі дошки. Ми все своїми силами і тадаші кладемо, робимо. Люди кожен рік ходять, латають, діри сі роблять і тадаші. Всі розводять руки, ми нічого не можемо зробити, проекту нема, ми робити його не будемо. Без цього мосту, кажуть селяни, ніяк. Адже на тому березі вся інфраструктура – магазин, церква, аптека, школа. Бо у нас один вихід хіба на ріку йти, а так у нас нема переходу, хіба аж навкруг. Можна і в ріку злетіти поза цього моста. А чому може просто об'їзд без їхати? В який об'їзд, як то дуже далеко, і там дорога пуста. Із цього боку річки живе багато молодих сімей і майже всі багатодітні. Батьки кажуть, після того, що сталося, бояться пускати дітей до школи, вимагають відремонтувати переправу. Так як я мама двоїх дітей, я боюся за своїх дітей. І тому ми не пустили, ми хочемо, аби якимось шляхом дійшло до нашої влади, до наших головів, до наших районних, обласних. Хоч чимось, аби вони, добре, вони нас дурять тою дошкою на рік, на два. І знову те саме буде. Хай щось нам ліпше зроблять. В селищній раді кажуть, раді б допомогти, та не мають права. Цей міст селяни збудували самовільно. Тому він не перебуває на балансі жодної установи. Через це селищна рада не має законних підстав виділити на його ремонт гроші. Сьогодні відбудеться засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Будемо шукати механізми, як залучити кошти, якщо це можливо, з резервного фонду, як залучити спонсорську якусь допомогу, щоб провести ремонт цього моста. Дерев'яний міст у селі Пороги, кажуть чиновники, планують взяти на баланс селищної ради. Процедура довго тривала, треба щонайменше рік. Та навіть якщо міст офіційно і стане їхньою власністю, грошей на капремонт чи нове будівництво громада навряд чи знайде. Тож радять селянам шукати благодійників, які б допомогли з деревиною, і самим лагодити переправу. Жанна Дучак, знову та нас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Прицільний вогонь та безпілотники. На Донбасі ворог і далі порушує всі домовленості. Сьогодні гатили з гранатометів по українських позиціях неподалік від Попасної. Напруженою залишається і ситуація біля окупованого Донецька. Більше розкаже Ігор Левинок. Мурашки, да, по тілу, якби, ну, якщо чесно, не хотілося сюди повертатися.
Про те, що це колись була шахта, нагадують лише гори і ржавого заліза і зарешечений осколками вентиляційний стовбур, що скрегоче від поривів вітру. Шахта Бутівка. У січні 2015-го Руслан зі своїм підрозділом штурмом вибивав звідси ворога. Перша броня пройшла нормально, друга підірвалась або підірвали, бо я не бачив цього. А от коли вибили звідси супротивника? Коли підійшли танки наші. Без танків піхотою не виходило нічого зробити. Чоловік каже, відтоді тут змінилося все. Коли знову потрапив на Бутівку, місцевість навіть не впізнав. Довкола самі руїни, наслідки ворожих обстрілів приголомшують. Тут треба під ноги дивитися. Да, так? Да, після 15-го року на Бутівці я зараз перший раз. І як тут все змінилося? Все змінилося, все не узнаваємо взагалі. Наші військові тримають тут оборону з трьох боків майже в оточенні. Працює зараз в основному артилерія та снайпера. Аби мати уявлення, скільки боїв відбулося за цей невеличкий клаптик землі, достатньо подивитися на землю. Тут на кожному метрі, ба навіть кожному сантиметрі лежить куля, осколок, гільза або якась інша смертоносна залізяка. Ходити треба вкрай обережно. Земля нашпигована вбивчим металом. Руслан каже, тоді, в січні 2015-го, був наказ взяти під контроль цю шахту. Адже поруч Донецький аеропорт, і ворог звідти без упину обстрілював наших кіборгів. Іменно безпосередньо з цієї позиції шахти Бутівка, як в народі кажуть, велися обстріли по аеропорту і не давали нашим військам забрати поранених, підвоз боєприпасів, продуктів. І, тобто, якби, із-за цього поступила команда визволити. Мінометні атаки, кулі снайперів та стрілецькі бої. В цій місцевості явище повсякденне. Руслан розповідає, як потрапив у горнило війни. Працював у Дніпрі начальником виробництва на заводі, мав гідну зарплату. Та все змінилося в одну мить, коли на фронті загинув його близький товариш. Я тоді сказав, після того, що я не вагаючись пішов готувати документи. Мати впала, але я її переступив і все одно пішов. Пала на коліна? Так. Да. Тепер у Руслана бойового досвіду задосить, і він певен, що жодним метром цієї землі не поступиться, бо він та його побратими вже заплатили за неї надто дорого. Закінчується мій термін служби в грудні цього року. Тобто, зупинятися я не намірений. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер». Ціни на газ на міжнародних біржах рекордні – 20 тисяч гривень за тисячу кубів. Тож, скільки будемо платити за тепло в опалювальний сезон і чи всіх врятує річний тариф від уряду? Про газові цінові перспективи дивіться далі. Ціни, які, схоже, не спинити. Середньозважена ціна за місяць у нас зросла з минулого вересня 5300, цього року зросла до, в серпні вона становила майже 18 тисяч. А зараз, на початку вересня, вона вже вище 20. Історичний максимум, який може стати тарифним ударом. Якщо газова ціна зафіксована до наступного травня, то з теплом все складніше. Тарифи на тепло можуть повиситися на 30-40%. Чи можливо цього уникнути і кого підвищення зачепить, а кого омине? Український газ українцям! Український газ українцям! Ці кадри – протест столичних тепловиків під господарським судом. Усе через можливе подорожчання опалення та гарячої води. Тому компанія КП «Київтеплоенерго» була змушена звернутися до акціонерного товариства «Укргазводобування» з пропозицією заключити прямі договори. Бо газ українського видобутку значно дешевший, ніж пропозиція на ринку. Раніше тепловики отримували паливо по так званій соціальній ціні від «Нафтогазу», до якого і належить «Укргазводобування», та й платили за нього після отримання грошей від споживачів. Тобто
газ їм постачався завжди. Потім вони там продавали, там постачали опалення городянам, гарячу воду. І вже потім вони там зі срочкою там в місяць збирали гроші. А зараз теплокомуненерго мають купувати газ на опалювальний сезон вже за ринковими правилами і платити за нього наперед. Такі умови висуває «Нафтогаз». Порядка 80% ресурсу в рамках лімітів ТКЄ можуть отримати по ціні 7,40. Остальные им придется докупать на рынке по той цене, которая будет формироваться на бирже. Сейчас это там 18-20 гривен, а может быть и выше. Тобто використав більше газу, ніж в контракті, платив вже за ринковою ціною по 20 гривень. Місячні тарифи, вони там сягають від 10 гривень по регіонах і від приватних постачальників. І, відповідно, це є вже в кілька разів вище, ніж в аналогічному періоді минулого року. І те ж саме стосується цін на газ для промисловості. Як ми знаємо, газ становить близько 80% в собівартості опалення. Ну, відповідно, якщо зростає ціна на газ, зростає ціна на газ, зростає вартість опалення. Ну, нічого хорошого. Що в этом нет, я вам так скажу. Поэтому що можна говорити? Ну, і дело в тому, що воно і так, при тому, що воно дорогое, отаплюється все одно плохо зимой. Тобто буває, що просто ціни платиш більші, батареї все одно там чи теплі. Бо старі, як і будинок, де живе пан Ігор, і для нього здорожчання тепла буде відчутним. І тисячі, більше тисячі. Це, я вам не скажу, місяць на місяць не попадає. А чи збільшаться платіжки у тих, хто гріється автономно? Вони, в принципі, ну, в якій-то мірі захищені. От той же самий рівномірний платіж, який присутствує, і багато газбитів предложили потребителю цю услугу, він дозволяє йому, во-первых, оцінити свої можливості фінансові, планувати якимось образом, скажімо так, свою внутрішню бухгалтерію. Крім того, всі споживачі з автономним опаленням застраховані річними контрактами з фіксованою ціною – до 8 гривень за куб. Але фактично це для половини українців. А тим, хто гріється централізовано, цінового удару не уникнути. Ще одна страховка – субсидія. Але цього року кількість соціальних виплат скоротили, хоча фактично їх треба помножити на 2. Якщо, власне, продовжувати надавати субсидії тільки кожній другій людині, яка звертається, ну то це треба мінімум там близько 30 мільярдів, звісно, треба там прицільно рахувати, але мінімум. Якщо цього не зробити, безумовно, ми ще більше збільшимо борг населення за комунальні послуги, який просто катастрофічними вбивчими темпами приростає. 80 мільярдів гривень. Стільки українці заборгували за комірне. Найбільше за газ та опалення. До речі, його запуск під питанням. Для потреб опалення потрібно закупити наперед значну кількість газу, де ще й по завищеній ціні, то у КП «Київтепленерго» просто доведеться акумулювати величезні кошти, відповідно згорнути всі інші напрямки діяльності компанії. І це якраз негативно вплине на і старт опалювального сезону, і на його проходження. Чи потепліють наші батареї вчасно? Питання поки відкрите, хоча в уряді запевняють, усе під контролем. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці телеканалу «Інтер». І аби субсидії вистачило на всіх, наступного тижня Кабмін проситиме депутатів переглянути бюджет і виділити додаткові 12 мільярдів гривень. Бо майже всі гроші, закладені в кошторисі на поточний рік, а це 36 мільярдів, вже використали. Про це сьогодні повідомив прем'єр Денис Шмигаль у парламенті, а ще зазначив, що цього року умови нарахування субсидій переглянули. Зокрема, скористатися пропозицією зможуть і пенсіонери, які мають банківські депозити. Дали шанс почути світ. У Львові вперше наші лікарі разом із бельгійськими провели надскладні операції дітям із проблемами слуху. Як усе відбувалося і головне, яким є результат, дивіться далі. На операційному столі дворічний Максим. Хлопчик не чує від народження. Тепер львівські медики разом із брюссельськими колегами вживлюють малюкові спеціальний імплант. Це такий спеціальний процесор, який перетворює електричні сигнали в слухові сигнали і дозволяє дитині чути. Операція минула успішно. Налаштовувати апарат медики планують за місяць. Саме тоді Максим і почує перші мамині слова. Що я його дуже сильно люблю.
12-річному Олександрові теж зробили операцію. Хлопець 6 років страждав від хронічного запалення вуха. Не міг плавати, стрибати, навіть грати у футбол. Я був змушений покинути футбол, бо попадав порох в вухо, і вухо почало запалюватися, почало різко боліти. Забрали холостому і зробили нам темпопластику, тобто закрили це вушко. Передбачено там не літати літаком, там ще якісь обмеження все-таки є, тому що це є. Але, ну, принаймні, більш-менш буде повноцінний спосіб життя для нього. Може, мама не буде стільки вже сварити, ні? Надійшав. Загалом у дитячій лікарні львівські та брюссельські лікарі оглянули майже сотню пацієнтів. Найважчих, 8 із різними вадами слуху під керівництвом іноземних колег уже прооперували. Якщо ми робили якийсь етап операції, його виконували ми під їх керівництвом. Або допустимо, якщо це був якийсь надскладний етап операції, який, на їхню думку, ми були ще не готові це виконувати, це робили вони. Спільні операції тривали майже тиждень. Так, звичайно, для мене це не є важкі операції, тому що я працюю понад 30 років в університетській клініці Брюсселя. Але взагалі такі оперативні втручання вважаються дуже складними, зокрема і для бельгійських медиків. Були основні три завдання цієї співпраці. По-перше, провести хірургічні операції. По-друге, щоб лікарня була готова до таких операцій. І по-третє, щоб надалі медики цієї лікарні могли самі проводити такі операції. Тож тепер у звичайній дитячій лікарні планують створити центр слуху та мовлення. Оперуватимуть маленьких пацієнтів безкоштовно. Галина Кушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер, Львів. Прорвало. Єдиний живий учасник терактів у Парижі заговорив. Уперше за 5 років він не зміг зупинитися. Подробиці після реклами. Дочекайтеся. 7 років без опалення. Підготувати до зими прифронтові міста закликає Асоціація лідерів місцевого самоврядування Донеччини. Її представники звернулися до президента, уряду та парламенту з вимогою негайно взятися за вирішення проблем регіону, а також знизити непідйомні для людей комунальні тарифи, проіндексувати пенсії та переглянути механізм нарахування субсидій. Невозможно, коли сьогодні ціна газу гуляє від 20 гривен, в бюджетах на это денег нет. Мы приняли решение обратиться к президенту, к премьер-министру о необходимости, ну, четко взять эту ситуацию под контроль и не допустить заморозки сегодня городов и населенных пунктов. Второй вопрос, который не менее сегодня важный, это вопрос пенсий. Невозможно выжить на 2000 гривен и к тому же еще и не получить субсидию, потому что субсидии режут. 14 країн світу, понад 30 спікерів. У Києві відкрився 6-й інвестиційний форум. Саме столиця залучає майже 60% усіх інвестицій, що приходять в Україну. До того ж, за словами мера Віталія Кличка, Київ – один із найбільших експортерів IT-продукції та першим в Україні розпочав втілювати смарт-технології в управлінні містом. На форумі також презентували документальний фільм «Місто, яке зникає», присвячений архітектурній цінності столиці. До цього фільму були залучені дуже багато не тільки душевних, а також багато ресурсів різних і роботи деяких людей, які вже пішли з життя. Для митців є великим поштовхом для творчості. І саме те, що зараз відбувається з містом, і те, що всім болить, звісно, це зникаюче його обличчя, особливо той дух, який якраз існує в тих старих будівлях, про які цей фільм. Столиця, як я вже казав, показує приклад. Приклад змін. Нових речей, інновацій. І місто Київ – це є центром культурним, економічним, інноваційним. І на одного киянина припадає прямих інвестицій в 6 разів більше в середньому, ніж по всій країні.
Лайка на адресу судді та позачергові перерви. У такій атмосфері вже 3 дні поспіль відбуваються слухання справи паризьких терактів. Головний підозрюваний, єдиний живий з безпосередніх учасників теракту, мовчав 5 років, а тепер нарешті заговорив. Більше про наймасштабніший процес в історії сучасної Франції розкаже Олена Абрамович. 20 підсудних та 1800 позивачів. Щоб організувати ці слухання, у Парижі спеціально збудували новий судовий комплекс. Просторе приміщення дозволило тим, кому вдалося втекти від куль терористів 5 років тому, вперше подивитися в очі організаторам кривавих терактів. І ця зустріч була непростою, особливо з головним учасником подій – Салахом Абдесламом. Я ще сортив м'єць, клярно. Я приголомшений. Ще раз повторюю собі, що немає межі гідності. І ми знову побачили, що можна зайти ще далі у своїй ганебності. Немає слів. Звісно, він грає свою роль, але я почуваюся дуже ображеним. Це було дещо бурлескно, але мені справді боляче. Дуже важко. Таку реакцію Салах Абдеслам викликав, заговоривши про ті події уперше за 5 років. Коли суд запитав про його професію, він назвав себе солдатом ісламської держави, терористичного угрупування. Став кричати на суддю та звинувачувати французькі тюрми в тому, що його та інших підозрюваних утримують як собак. Його свідчення не стосувалися процесу. Він просто скористався ситуацією, щоб сказати те, що хоче, і виправдати інших учасників. Мовляв, вони невинні, бо не знали, що допомагають йому з терактом. Фільмувати процес чи транслювати наживо, як це відбувається у справі MH17, не дозволено. То що кажуть підсудні, звітують одиниці журналістів, яких пустили до зали без камер. Як пишуть французькі ЗМІ, на 2-й день слухань Абдеслам ледь не зірвав процес. Після його лайки та пропаганди радикального ісламізму суддя вимкнув йому мікрофон. Абдеслам і далі кричав, тож суд оголосив перерву на півгодини. Він почав критикувати французьку судову систему. Нагадав усім, що до вироку суду його потрібно вважати невинним. І це правда. Водночас став проклинати суддю і нав'язувати свій порядок денний. Абдеслам запитував, чи будуть також запрошені для свідчень жертви воєн у Сирії та Іраку. Інші підсудні, яких звинувачують у наданні зброї, автомобілів чи допомозі в плануванні нападів, відповідали лише на запитання щодо свого імені та професії. У решті випадків переважно мовчали. Чого я очікую від суду? Це належного покарання учасників за всі їхні дії і офіційного визнання нас як жертв. У п'ятницю на 3-й день слухань перед судом представили досьє на 1500 сторінок з описом того, що саме відбувалося у Парижі ввечері 13 листопада 2015 року. Слідчі встановили, що напади координували з Бельгії, а фінансував їх із Сирії член ділу, який, ймовірно, загинув там під час воєнних операцій 2017-го. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Для українських моряків закрили море. Фактично, вони потрапили у бюрократичну пастку і не можуть отримати необхідних документів, аби влаштуватися на роботу. Чому так сталося? Дивіться в нашому матеріалі. Їх 200 тисяч українських моряків, які ходять у рейси по всьому світу. Україна – це все ж таки морська держава, і ми, Україна, держава має сприяти всьому, щоб моряк елементарно міг спокійно скласти іспити і спокійно йти в рейси. Але спокійно не виходить. Моряків позбавили права. Моряки протестували через корупцію, а зараз система дипломування взагалі не працює. Найгірше, що треба об'яснити, чому це відбувалося. Що робити морякам і як звільнитися з бюрократичної пастки? Ну, як говориться, давайте зробимо, а потім подумаємо. Коротко та лаконічно пан В'ячеслав коментує ситуацію з тестуванням моряків. Чоловік саме вийшов після невдалої спроби скласти іспит. Хочеться працювати. І з іншої сторони, там чоловік на судні теж чекає, йому додому потрібно їхати. Ну, звісно, що незамінних людей не буває, йому знайду заміну. В'ячеслав не склав не через брак знань, а тому, що система тестування не працює. Реєстри не працюють, крюїни втрачають роботу, моряки не можуть верифікувати свої документи. А відтак отримати дозвіл на вихід у море. Чому ж система зупинилася? Все через боротьбу із корупцією. Блокована не тільки схема, а й система. Бо старе зупинили, нове створили, але не до кінця. Розпочати прозору роботу виключно на державних потужностях в тому обсязі, що необхідно морякам, ми на даний момент ще не готові.
Тож довелося користуватися даними вже заблокованого сайту. Це відповідь інспекції. Там визнають, офіційна версія кабінету моряка знаходиться за посиланням net.ua, бо реєструватися на новому домені не мають права. З одного боку, СБУ на прес-конференції зазначило, дивіться, ми всі там бази даних передали. Хоча насправді бази даних вони знаходяться в державі. З іншого боку, є електронний кабінет моряка net.ua, який держава з одного боку не визнає, з іншого боку бере з нього певні бази даних. Тож, де ці бази даних зараз і хто ними керує? Ми відправили запис з цим питанням в Мінінфраструктури. Чекаємо відповіді. А поки що у відомстві вирішили продовжити термін дії усіх документів моряків до кінця року. Але є але. Що робити з міжнародними партнерами українців? В роботі судна приймають участь як мінімум три партії. Це судовладелець, флаг судна, регістр. Ну, даже четвертая партия, наверное, все-таки это менеджер судна. То есть, и вот эти, всем этим людям нужно объяснить, что у нас документы продлились. А це удар по репутації нашої країни. А значить, і попит на українських моряків може впасти. Та й вони самі не знають, коли зможуть потрапити на судно. Даже если завтра откроют реестр, разрешат, ну, станет все на свои какие-то правильные рейсы, да, вот, легитимные, то чтобы вот весь этот поток моряков, опять-таки, пропустить через, я не знаю, что это будет, экзамен, инспекция, ЦЕС, независимо, что будет у нас выбрано, этот пласт документов нужно куда-то внести. На это потребуется, а, люди, которые это будут делать, оно же не автоматически происходит, б, время. Бо черги вже величезні. Раніше тестування проходили 2-3 тисячі моряків на місяць. Приблизно стільки ж оновлювали документи. І це якщо не рахувати тих, у кого термін дії паперів стікає найближчими тижнями. Крім того, керівництво морської адміністрації заборонило портам приймати протоколи державних кваліфікаційних комісій. Тож виходить, що море для українських моряків поки закрите. А от коли відкриється – невідомо. Чекаємо відповіді на запит. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер». Звукозаводів, потягів, гучний сміх та мелодії з органного залу – все це піймане у скульптурі. Тож, який він – голос міста Дніпра, що набув форми та кольору, покаже Олена Мандалюк. Звукові спогади та образи. Варто заплющити очі і уявити рідне місто. І з чим воно асоціюється? Тут у Дніпрі люди кажуть, їхнє місто – це гул заводів та ракетного двигуна, мелодії музичних фонтанів, а ще… Перший звук – це холодильник «Старий Дніпр». Другий звук – це звук, передвигаючийся через мост железнодорожного составу «Судой». Це те, що з дитинства просили розказати свої дитинські спогади. Я корінний дніпрянин. Я всю жизнь прожил в своем любимом городе, поэтому есть что вспомнить. И третий звук, с которым ассоциируется современный город, его не было сегодня слышно в звуковом ряде, но он однозначно там заложен, это звук скорой помощи. Когда бежит человек, этот хлёст кроссовок по асфальту, по траве, это, конечно, длинная набережная, где есть река Днепр. Это хлёст волны, это хлёст человека, который падает с этого снаряда спортивного. То есть это разные звуки детей, это игры, это коляска, это мяч, это игра в теннис, потому что город Днепр, он спортивный. Звуки Дніпра писали не один день, зібрали гігабайти матеріалу, опрацьовували їх у Німеччині. За допомогою комбінації програм звукового дизайну та 3D-візуалізації трансформували аудіодоріжки в арт-об'єкт. Ці звуки перетворюються на форму. І ця форма, вона якби в один прекрасний момент просто зупиняється. І потім по цій формі, по цьому макету, уже на виробництві робиться каркас, далі скульптура. Кольори скульптури не випадкові. Помаранчевий символізує металургію, синьо-зелений – річку Дніпро. О, зараз думка вийшла. Скульптуру «Звуки міста» вже презентували в Дніпрі, Києві та Одесі. За словами ініціаторки проєкту, кожен арт-об'єкт унікальний. Якщо ми говоримо про Дніпро, ми згадуємо про заводи і про річку Дніпро. Якщо ми говоримо про Львів, там зовсім інші звуки. Вони всі гарні, але вони всі відповідають інтонації міста, настрою міста, атмосфері міста. Проєкт «Звуки міста» приурочили до 30-ї річниці Незалежності України. Олена Мандалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро.
Чому пішоходи не врізаються одне в одного і чи залежить ожиріння від рівня корупції чиновників? Відповіді на ці запитання знайшли науковці, яких удостоїли Шнобелівської премії. Її вручають за кумедні та безглузді відкриття про ненудну науку. Дивіться далі. 10 номінацій, грошова винагорода і справжні дослідження. Шнобелівську премію вручають у Гарварді з 1991 року. Через карантин церемонія відбулася онлайн. Її провів засновник Марк Абрамс. Ну що ж, пора починати вручення Шнобелівських премій 2021. Посміятися, а потім задуматися. Така мета премії. Влада Намібії разом із ветеринарами вирішила з'ясувати, чи не шкодить носорогам перевезення до гори ногами. З'ясували, не шкодить. І здобули за це Шнобелівську премію в галузі транспортування. Ще одна дослідниця проаналізувала абсолютно всі звуки, якими коти спілкуються з людиною. Для мене честь отримати цю нагороду. Як ви знаєте, у хатніх котів широкий вокальний діапазон. Вони змінюють голос і тональність, щоб спілкуватися з довколишніми. У галузі економіки перемогу здобув дослідник, який шукав зв'язок між корупцією та ожирінням можновладців. В країнах, які вважають більш корумпованими, у чиновників Кабінету міністрів більш високий індекс маси тіла, а в менш корумпованих – політики стрункіші. Переможці у галузі фізики з'ясували, чому пішоходи не врізаються одне в одного. А в галузі кінетики – чому все-таки врізаються. Не обійшлося і без премії миру. Її отримали дослідники, які виявили, що вуса і борода допомагають чоловікам у рукопашному бою, пом'якшуючи удар противника на 37%. Усі лауреати отримали грошовий приз – фальшиву банкноту в 10 трильйонів зімбабвійських доларів. Володимир Кулаков, Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, я в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.